Друзі, всім привіт! З вами канал Морослайф. Сьогодні говоримо про екзамен на тривалий побут. Чому про нього говоримо? Тому що нова поправка, яка не досить цікава для наших українців, які зараз знаходяться в Чехії і живуть вже тут тривалий час, і у декого вже підходить час здавати цей екзамен. Давайте з самого початку. Написала мені дівчина, що хоче зареєструватися на екзамен з тривалого побуту, але в неї нічого не виходить, немає взагалі вільних місць, що робити і так далі. Ну і питала, як ми реєструвалися. Я розказав, як ми реєструвалися, але дивлюсь, що дійсно там немає взагалі ніяких місць, нічого не вискакує, треба тільки дзвонити всім підряд, шукати місця. І при цьому зайшов в один чат, почитав про нововведення, і буквально через пару днів виходить інформація, що МВС Чехії хоче зобов'язати іноземців платити за іспит на тривалий побут. І я тут, чесно, впав трошки в ступор. Тобто ці ваучери, які раніше видавалися, зараз уже вони видаватися не будуть. Тобто ваучери на безоплатну здачу екзамена. Їх брали в МВС Чехії. Це звичайні КЦПУ, де можна було приїхати і взяти тим іноземцям, які проживають тут довгий час уже в Чехії, це по робочим картам, по возз'єднанню родини, взяти ваучер на безоплатну скушку, тобто на безплатну здачу екзамена, приїхати, знайти місце, звичайно, знайти школу, зареєструватися і приїхати здати екзамен. Так ось, друзі, все. Цієї халяви, як кажуть, вже не буде, на жаль. І що з цього приводу робить Міністерство внутрішніх справ Чехії? Читаю. Міністерство внутрішніх справ Чехії планує з січня 2024 року припинити видачу ваучерів на безоплатне складання іспиту з чеської мови з метою отримання дозволу на постійне перебування, тривалий побут. Сьогодні перша спроба скласти мовний іспит на тривалий побут є для іноземців безкоштовною. Спочатку вони отримують імміграційному департаменті МВС відповідний ваучер, який потім передають акредитованій мовній школі, яка приймає іспит. На підставі цих ваучерів школа потім одержує від відомства оплату за свої послуги. Ну, в принципі, це те, що я так і сказав. Якщо іноземець не складає іспит з першого разу, то другу та наступні спроби він оплачує вже зі своєї кишені. На даний момент максимальна можлива вартість іспиту складає 2500 крон. Школи мають право самостійно встановлювати ціну, але не вище за цю суму. З розробленого МВС законопроекту випливає, що з нового року перша спроба перестане бути безкоштовною, а максимальна вартість іспиту зросте до 3200 крон. Міністерство зважилося на такий крок через різкий приріст заяв на тривалий побут. Цього року витрати відомства на компенсацію мовних ваучерів вже сягнули, увага, 20 мільйонів крон. Крім того, для вирішення поточної ситуації, коли через високий попит іноземці місяцями не можуть записатися на складання іспиту, просто немає вільних місць, законопроект пропонує розширити список можливостей, як претендент на тривалий побут зможе підтвердити свої мовні навички. Зараз для цілей отримання дозволу на постійне перебування іноземець має володіти чеською мовою на рівні А2. Однак усі вільні місця в акредитованих МВС школах на цей іспит зайняті на кілька місяців вперед. Тому відомство планує визнавати сертифікати про складання складніших мовних іспитів. Тобто, щоб не чекати на чергу заявник на тривалий побут, зможе, наприклад, записатися на складання іспиту вищого рівня B1. Він потрібен при подачі на чеське громадянство. Для цілей тривалого побуту також підійде мовні іспити, які іноземці складають на підтвердження кваліфікації лікаря, стоматолога чи фармацевта. Якщо іноземець склав один із вищезгаданих іспитів, то він продемонстрував вищий рівень мовних знань, ніж той, який потрібен для отримання тривалого побуту. Тому логічно визнати дані іспити еквівалентними екзамену з метою отримання дозволу на постійне перебування. Йдеться у документі. Тож, друзі, така ситуація. Безкоштовно здати екзамен вже не вийде. І, що саме цікаве, що ті ваучери, які зараз видані, хто їх має, звичайно, напишіть, будь ласка, є такі люди зараз у нас в Ютубі, на нашому каналі, чи немає, і не можуть зареєструватися, по суті, означає, що ці ваучери просто згорять. Тобто, здати екзамен неможливо буде, тому що якщо до січня ви їх не здасте, не знайдете цю школу,
в якій зможете здати по цьому ваучеру, хто їх має, звичайно, на руках, то вже з січня 2024 року, як правило, це з 1 числа все автоматично підключається, вводиться, то ці ваучери вже припиняють своє існування. Так що, друзі, хто має ці сертифікати, будь ласка, шукайте змогу, дзвоніть у всі школи, реєструйтеся. Але ще такий момент може бути, що можливо, звичайно, не знаю. Пишіть, будь ласка, також з цього приводу, зараз скажу про що. Може й таке бути, що вже школи повідомлені, щоб не приймали ці сертифікати. Ну і в принципі зараз, якщо вже брати серпень місяць, то я пам'ятаю, як ми записувалися, то ми десь на півроку вперед все це робили. Я записувався восени, і десь 4-5 місяців на лютий місяць в нас випадала якраз черга на здачу екзамену. Тож, друзі, може бути і таке, що в кого дійсно є сертифікати, ці на безкоштовну здачу екзамена, їх просто вже не приймуть, тому що немає цих місць. Можливо, звичайно, хтось відмовиться і у вас буде можливість потрапити на цей екзамен. Користуйтеся цією можливістю. Це буде у вас супер варіант здати екзамен на тривалий побут безкоштовно. А так, ціна 3200, і вже читав деякі чати, що так, є вже ця ціна, і вона вже запроваджується в школах. Тобто вже люди платять цю суму. Ну, а чим керуються ці школи, коли ще закон цей не прийнятий, я не можу вам сказати, на жаль. Так що така от ситуація, така інформація, якою хотів з вами поділитися. Що думаєте з цього приводу? Кого чекає здача екзамена? Хто встиг, хто не встиг? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Це дуже важливо знати і розуміти, що відбувається. В мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Побачимося в інших випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.